Футбольний клуб «Минай» після турецьких зборів та повернення до Закарпаття розпочав підготовку до старту другого кола української прем'єр-ліги. На клубній базі займаються у режимі щоденних тренувань, попри усі погодні виклики. Адже вже цими вихідними у 14-му турі вдома прийматимуть ПФК «Львів». За словами тренерського штабу закарпатців, ця гра буде принциповою. Особливу увагу ж варто звернути на контратаки Львова і на виконання стандартів. Нам буде нелегко, але ми теж для того працювали, щоб їм було нелегко. Так що, я думаю, нас очікує цікава гра проти суперника, який теж має амбітні плани. Я думаю, гра буде за 6 очків, так що тут переможе той, хто буде забивати голи і не допускати помилок. Хворих та дискваліфікованих у команді немає. Василь Кобін не може розраховувати тільки на двох гравців – Тараса Саківа та Олексія Ковтуна, які заліковують травми. Водночас новачки клубу уже встигли адаптуватися у колективі. Я дуже задоволений тими гравцями, яких ми взяли. Це і молоді, і хлопці більш опитні. Кожний з них вміє грати в футбол, в кожного різний стиль гри. Ми підбирали так гравців, щоб ми змогли по ходу матча перебудовуватись і грати за різними схемами. Атмосфера у команді дуже бойова, кажуть гравці. Попереду відповідальна частина чемпіонату. Перед Минаєм стоять високі завдання та обов'язково упевнене збереження прописки в УПЛ. Только максимальные задачи, только вверх, только к победе. И даже сегодня встречались с президентом, президент тоже поставил максимальные задачи. И как бы в этом наш плюс, и даже будет мотивация дополнительная. Настроение только позитивное, и настраиваемся только на положительный результат. И готовы к бою, готовы к чемпионату. Настроение и настрой боевой, потому что мы играем дома. Прежде всего дома у нас есть небольшое преимущество, я думаю, нам надо брати 3 очка любою ціною. У тренерському штабі наголошують, попри теперішні місця команд у турнірній таблиці, легкої гри очікувати не варто. Тож матч «Минай-Львів» відбудеться у суботу, 13 лютого, на «Авангарді» без глядачів. Початок о 14:00.